Добрий вечір. Рада вас всіх тут бачити. Дякую за те, що ви прийшли. І я відразу, мабуть, хочу зізнатися про те, що оця ось опис, який був написаний в анонсі, про те, що, ну, про те, що я вам зараз тут розкрию всі секрети і секретне знання, розкажу про секретне знання Бориса Михайлова, це, можливо, трохи якби занадто пафосно було сказано. І причина цього в тому, що анонс якби пишеться, писався цей тоді, коли я ще сама до кінця не знала, про що буде лекція, тому ось в цьому причина таких дещо туманних формулювань. Але, тобто, ніяких ваших секретів я тут, звісно, не розкрию, це, можливо, занадто гучна була обіцянка, але при цьому розмова точитиметься саме ось довкола цього, довкола чогось, якби не того, що вислизає, скажімо так, вислизає від нашої уваги, вислизає від нашого поля, вислизає з поля зору. Тобто це таємниця, про яку йдеться не в сенсі того, що ми приховуємо від інших. Да? Секрет таку радше має конотацію. Це щось таке, що ми хочемо приховати. Хоча, можливо, і цей відтінок теж має сенс в контексті того, про що ми говоритимемо, але швидше, ну, якби основний фокус, основне моє ось розуміння цієї таємниці, про яку я хочу говорити, це таємниця як щось таке, що нас стосується, але нам самим якби залишається недоступним. Щось таке, що безпосередньо саме пов'язано, але залишається при цьому поза нашим полем зору. Тобто йдеться про щось таке невраховане, да, що ніби вислизає від уваги, але при цьому все одно відіграє якусь свою важливу роль в нашому житті. І, ну, ось дуже хорошим прикладом, який відразу мені спадає на думку в зв'язку з цією такою якби фігурою, фігурою оцього невідомого, да, якогось незнання, прикладом такого типу незнання є ось легенда про царя Едіпа, яку, мабуть, ви всі знаєте. І, ну, я в двох словах нагадаю, в чому його взагалі проблема, царя Едіпа, в тому, що він вбив свого батька, да, і одружився на своїй матері, але при цьому сам цього не знаючи. Тобто він не знав, що його дружина – це його матір, а людина, до смерті якої він спричинився, був насправді його батьком. Ось. І ключовий якби момент в цій всій історії полягає в тому, що, незважаючи на те, що він цього не знає, він якби не знає про ці свої злочини, да, він не усвідомлював цього. Але при цьому ці його вчинки мають дуже серйозні і фатальні наслідки і для нього самого, але найстрашніше те, що і не тільки для нього, а також і для його співгромадян, тому що Едіп, цар Едіп править містом Фіви, будучи одруженим зі своєю матір'ю, і раптом в цьому місті починається страшна, ну, такий мор, якась хвороба, від якої гинуть люди, які там живуть. І ось причину цього стихійного лиха ніхто не може зрозуміти. І тоді вони звертаються до пророка Тіресія Фівського і просять розповісти, що ж стало причиною. І ось тоді виявляється оця ось правда. Виявляється, тоді цей Тіресій розповідає про те, що Едіп, який є царем цього міста, є насправді вбивцею свого батька і чоловіком власної матері. І ось ця язва, морова язва, да, була наслана богами на Фіви саме як покарання за ось ці жахливі злочини. Тобто ця ось таємниця Едіпа, да, це якась правда про нього, яка йому самому невідома, але яка має вирішальне значення не тільки для нього, але й ось найгірше те, що для його, для цих людей, які взагалі до цього не причетні. Да? Ну і зрозуміло, чому ось ця фігура Едіпа така приваблива для психоаналізу, для Фрейду. Ми всі, мабуть, знають про ось цей, ну, Едіпів трикутник, да? Що це ось ніби така матриця, яка матриця стосунків з батьком і з матір'ю, Едіпів комплекс так званий. Але, звісно ж, привабливість Едіпа для психоаналізу полягає в тому, що він якраз є фігурою цього несвідомого. Да? Тобто він, це ось приклад того, як несвідоме функціонує в нашому житті, як воно визначає нашу діяльність, які воно може мати наслідки. Ось, тобто це якась така сила, яка якби дуже, дуже інтенсивно впливає на нашу долю, але при цьому ми її якби не маємо до неї доступу. Але що в цій історії для мене є найбільш якби, ну, вражаючим, да? Це якраз те, що ці вчинки, які цар Едіп здійснює несвідомо, мають фатальний вплив не тільки на нього, але й на його ось, власне, співгромадян, на його підлеглих. Тобто виходить, що доля цих людей, жителів Фів,
які взагалі не причетні до дій цього царя, не причетні до цих злочинів, і не просто про них не знають, а вони і взагалі не мають нічого спільного з цим. Все одно, якби фатально залежні, да, від незнання ось цього Едіпа. Ось такий зв'язок. І, відповідно, коли таємниця розкривається, коли Едіп усвідомлює, що насправді він накоїв, йому доводиться брати відповідальність за ці вчинки, і він терпить, приймає на себе покарання. І мораль, звісно, цієї історії така, що не просто незнання не звільняє нас від відповідальності, що цю відповідальність все одно доводиться якби на себе брати, незважаючи на те, знав ти чи не знав, усвідомлював чи не усвідомлював. Але виявляється, що і непричетність теж не звільняє. Ось це для мене в цій історії є особливо моторошне, да? Що навіть непричетність цих людей все одно не звільнила їх від цієї фатальної трагічної участі. І ось тут я собі дозволю невеличкий спойлер. Бо мені здається, що для мене ось фотографії Михайлова якраз саме про це. Вони радше ось про цих громадян, чия доля залежить від невідомого, про які вони і не знають, і до якого вони, якби, можна сказати, і не причетні. Отже, да, тобто можна сказати, що наша лекція стосуватиметься оцієї фігури несвідомого. Да? І чи можна, питання тоді постає таке, чи можна вважати ось цей несвідомий Едіпа несвідомим його підлеглих, і чи можна вважати таке несвідоме політичним несвідомим, бо очевидно, тут постають питання влади, да, і політичної організації. І ось це питання несвідомого якраз і буде в центрі нашого сьогоднішньої розмови. І моя теза полягає в тому, що фотографії Михайлова якраз і дають доступ до ось цього несвідомого. Тільки питання, звісно, зразу, яке виринає, це питання про те, що це за несвідоме. І очевидно, що ніби воно у кожного своє, да, несвідоме. Як тоді фотографії Михайлова можуть давати доступ до несвідомого мого там, чи вашого, якщо воно у кожного своє? Є, звісно, ось теорія про колективне несвідоме, але оскільки я її не є прихильником, то я не буду якби цю сторону розглядати. Хоча це така інтерпретація Михайлова, яка напрошується, ніби, да? Що ось він дає доступ до якогось такого колективного радянського несвідомого. Я думаю, це дуже поширена інтерпретація, можливо, якісь інші лектори про це будуть говорити. Ось, але я би хотіла трошки, хоча якби і про це теж чтиметься, тільки я би хотіла трошки змістити якісь, можливо, акценти. Отже, що таке несвідоме? Несвідоме – це сукупність психічних процесів і явищ, які не входять в сферу свідомості суб'єкта. І відповідно відносно цих процесів і явищ відсутній контроль. Тобто це те, що нам не підвладне, те, що ми не бачимо, відповідно ніяк його не контролюємо. І ось класичне несвідоме, з яким працює психоаналіз, це ось цей той же самий Едіпів трикутник, да? Це такі ранні стосунки з батьками. Це те, що визначає якби наше несвідоме, це, скажімо так, те, що нас конфігурує з точки зору психоаналізу. Да? Це ось наш перший досвід взаємодії з найближчими людьми. Ми попадаємо в цю вже пару, в якій існують свої вже стосунки, в якій існують в кожного свої, скажімо так, проблеми. І ось ця пара визначає для нас світ і наш горизонт якби можливого, да? Нашу матрицю. Наші стосунки з цими нашими батьками – потім ми будемо несвідомо відтворювати все своє життя цілком імовірно, якщо не здійснимо ось цю аналітичну роботу і не, це не усвідомимо. Ось. І тут ось я хотіла би розширити трохи це поняття несвідомого, класичне. Мені ось буквально з якоюсь щасливою випадковістю нещодавно потрапив в руки текст Люсі Рігаре, який невеличкий текст, частина її монографії під назвою «Поділяти світ», він надрукований у збірці «Рухливий простір», який видало видавництво «Медуза». І ось вона там говорить ось про що. Про те, що наше прибуття у світ завжди є входженням в тканину стосунків між живими істотами, речами, людськими суб'єктами та іншими царствами, рослин, тварин і мінералів, а також між людськими істотами та автономними організмами або об'єктами довкілля, створеними людьми. Це сплетіння відносин існувало до нашого входження, до нашого приходу в світ. І народжуючись, людина приходить у світ, який наперед визначає її мислення, наміри та майбутні плани, в межах горизонту, який вона створює в своєму світі, сприймаючи це за цілковиту свободу. Тобто вона, по суті, розширює ось це поняття несвідомого, включаючи туди не ті, тобто якщо психоаналіз бере за відправну точку ці стосунки з близькими людьми, з батьками, матір'ю, то вона говорить про те, що насправді
Оцею ситуація, яка нас буде визначати, вона включає в себе набагато більше агентів. Да? Це не тільки наші батьки, це і той матеріальний світ, в який ми потрапляємо, той сконструйований світ, соціальний світ, в який ми потрапляємо, і частиною якого є наші батьки. Тобто це світ, який існував до нас. Да? Це сплетіння відносин, які існувало до нас. І ось ми туди потрапляючи, народжуючись, да, потрапляємо у цю вже готову якусь таку конфігурацію, і вона і теж визначає нашу, якби, наш горизонт можливого, і в тому числі і наше уявлення про свободу. І ось вона говорить далі про те, що люди розглядають як своє, суб'єктивність, думки, почуття, в певному сенсі є спільним для людей, які ось поділяють цей світ. Да, найінтимніші переконання та емоції притаманні багатьом. І те, що люди вважають свободою, є наперед зумовленим плетивом, є наперед зумовленим ось цим плетивом стосунків, да? Про які я говорила. От, тобто, так само, як ось ці наші перші стосунки з батьками є цим якби, базовим матеріалом нашого несвідомого, да? Так само і ці стосунки з матеріальним світом, якби, з тим середовищем, в яке ми потрапляємо, так само є матеріалами цього нашого несвідомого. Це наша, тобто наш горизонт можливого, да, наші якісь матриці, вони когнітивні, вони детерміновані не тільки цими стосунками з батьками, але всією даністю матеріального світу, в який ми приходимо. Ось як вона говорить, тканина стосунків між живими істотами, речами, людськими суб'єктами, іншими царствами, об'єктами, в тому, і також автономними організмами, об'єктами довкілля, які створені людьми. І оце якраз наше, тобто оця вся конфігурація створює оце наше базове і наше якби існування в цій ситуації, перший досвід нашого існування дає нам, створює наше оце ось знання про світ, який є наскільки очевидним, що є для нас невидимим, є несвідомим. Тобто, з одного боку, можна сказати, що це в тому числі ідеологія, да, це якісь уявлення, норми, які в тому числі відтворюються в наших стосунках з батьками, але це також і ось ця матеріальність світу. Наші знання сформовані існуванням в цьому матеріальному середовищі. Да? Це знання, тобто, в принципі, це також йдеться про знання, яке уможливлює те якесь базове, необхідне знання, яке уможливлює, в принципі, наше виживання ось в цій ситуації, в цьому середовищі, в яке ми потрапляємо при народженні. І ось мені здається, що саме до цього виміру нашого несвідомого знання і дає нам доступ фотографія Михайлова. Ось, до речі, це ось якесь, до речі, ось в мене ця думка, ну, ось про це несвідоме якби знання, несвідоме знання, несвідомий якийсь досвід матеріального світу виникло у мене саме це враження, виникло у мене саме від цієї серії. От коли я її дивилася, прийшовши на виставку, дійсно, от у мене було якесь враження таке приголомшливе, що, ну, що якби тобі дуже добре знайомо, про що тут йдеться. Да? Ти бачиш якісь оці ось елементи пейзажу, ти бачиш якісь елементи там, фактури якогось середовища, і незважаючи на те, що ти безпосередньо якби, з цим всім не знайомий, але ти дуже добре розумієш ось повністю, про що тут йдеться. Ти розумієш, який, умовно кажучи, горизонт можливого тут. Да? Ти розумієш, які стосунки виникають ось в цих просторах, ти розумієш, які там проблеми, які там емоції виникають. Які способи взаємодії між людьми, які чинники якихось там для радості, чи для смутку, чи для конфліктів. Тобто це якесь таке знання, яке розуміння, яке не дуже просто сформулювати в словах, але воно ось якби існує і проявляється в певній констеляції елементів, в тому числі матеріальних, якихось нематеріальних об'єктів, зв'язків між об'єктами, наших відчуттів, емоцій, пов'язаних з тим матеріальним світом. Ось, і коли ми дивимося на ці фотографії, ми ніби відразу якось зчитуємо весь оцей імпліцитний контекст, який поєднує, тобто зчитуємо цей ось образ, який поєднує в собі, тобто це знання, яке поєднує в собі відношення і матеріального, і чогось такого дуже інтимного. Да? Тобто перед нами постає знайома сукупність цього матеріального, типового такого, да? І глибоко особистого, якогось інтимного, психологічного, емоційного, чогось такого справді дуже-дуже ну, приватного. Ось, і ти розумієш, що знаєш все це, ти розумієш, що якби тобі ці всі чужі ситуації, які тут зображені, зрозумілі з власного досвіду, да, з власного досвіду життя в таких же самих, в цьому ж самому середовищі матеріальному.
І отже, що відкривається нам через це впізнавання? Це ось якраз оцей глибокий і міцний зв'язок наших інтимних емоцій, якихось внутрішніх дуже глибинних процесів, да, приватних, із типовими матеріальними умовами. Тобто, що нам тут відкривається, це якраз оця матеріальна детермінованість, да, матеріальна детермінованість нашого глибоко суб'єктивного, нашого суб'єктивного, да, нашого того, що ми вважаємо інтимним. Бо ось це впізнавання, про яке я говорю, воно можливе, уможливлене власним досвідом. Тобто, виходить, справді тут ми якось оці ось фотографії дають нам можливість усвідомити те, про що говорить Люсі Рігере, про те, що наші оці інтимні якісь емоції, думки і почуття, наші найінтимніші переконання та емоції, як вона говорить, притаманні багатьом, що вони не є якби чимось таким ексклюзивним, це щось таке зумовлене ось певною, певним спільним матеріальним світом. Ось, і завдяки цьому ми усвідомлюємо, наскільки наш життєвий досвід, наше внутрішнє життя є продуктом оцих конкретних соціальних і в тому числі матеріальних обставин. І в цьому сенсі, звісно, можна сказати, що ми відкриваємо власну історичну, да, соціальну детермінованість. Тому ось для мене фотографії Михайлова є таким радикальним матеріалізмом. Да, вони ніби показують те, наскільки справді буття визначає свідомість. Ти можеш дійсно усвідомити через оцей механізм впізнавання, через механізм цього, якби, причетності, да, можеш усвідомити оцю власну матеріальну детермінованість. Наскільки структура ось цього матеріального світу, організованого певним чином, вписана в твої якісь, в твою психіку, в твої якісь глибокі внутрішні процеси. І тому ось в мене виник такий термін у зв'язку з фотографіями Михайлова, як матеріальне несвідоме, що вони ніби дають нам доступ до ось цього матеріального несвідомого, до тієї участі речей і матеріального світу в конструюванні нашої суб'єктивності, да, нашого, ну, нашої, не знаю, сутності, того, чого ми вважаємо таким сутнісним для себе. Ось, тобто, по суті, тут відбувається схоже з тим, що відбувається в процесі психоаналізу. Да, що в процесі психоаналізу, процес психоаналізу спрямований на те, що ось ми повинні відкрити для себе оцю ось детермінованість наших вчинків, нашого способу мислення, нашого сприйняття, їх зв'язок з певними, ну, наприклад, їх закоріненість, скажімо, в тих же ранніх стосунках з батьками. Да? Ми повинні цю матрицю побачити, усвідомити. І коли ми це усвідомимо, це ніби нам дає можливість звернутися з цієї накатаної колії. І продовжуючи цю паралель з психоаналізом, можна було б сказати, що Михайлов ніби дозволяє нам усвідомити нашу детермінованість оцими матеріальними умовами. Да? Ось цим матеріальним середом побачити себе, умовно кажучи, як продукт певного середовища, матеріального середовища, певної, ну, в тому числі історичного. Ось. Але тут є такий важливий момент, що ось коли я говорю, що ці фотографії дозволяють усвідомити нам щось, то я якби імпліцитно стверджую цим самим, що фотографії Михайлова є аналітичними. Да? Тому що, щоб відбулося це усвідомлення, потрібна якась дистанція, потрібно зробити ніби крок в сторону. Ну, тобто, якщо ти перебуваєш всередині ситуації, емоційно включений в неї, ти не можеш якби цього побачити ніби, да? Тобто для того, щоб ось відбулося те, про що я говорю, ось це ось усвідомлення, ніби має бути якась трохи відстороненість. Тобто, з одного боку, ми себе впізнаємо оцю, якась є момент якоїсь включеності, да, в досвіді сприйняття цих фотографій, але разом, тобто є оце ось впізнавання, яке, в якому присутня певна афективна така складова, але з іншого боку, це специфічне впізнавання. Тому що можна сказати, ну, ось якщо говорити про зараз про досвіди радянського, да, радянського якогось минулого, цей весь радянський багаж, то є впізнавання, яке з нами відбувається, ну, є ж дуже, в принципі, і зараз можна говорити про таку індустрію ось цієї ностальгії, да, радянського, якісь, от, прикладом якої є ось якісь ресторани типу «Катюша» чи якісь такі оформлені в радянському стилі, і там теж, насправді, відбувається оце впізнавання, да, ми там теж зустрічаємося з цим знайомим, яке включає наші якісь, можливо, теж такі особисті емоції, якісь такі дуже, щось таке дуже особисте. Ось, але при цьому є величезна насправді різниця між ось цим типом впізнавання і тим, що відбувається з фотографіями Михайлова. Тому що, ну, ось в такому якби ностальгійному цьому жанрі, представленому часто фільмами там, про радянське минуле, чи ось такими, наприклад, ресторанами всякими, це таке якби впізнавання, яке
можна сказати, контрольоване, да? Тобто воно спрямовується оцим жорстко відібраним, контрольованим набором тригерів, да? Який спрямовує ось це наше пригадування в певне визначене якимось наративом русло. Це таке зазвичай дуже очищене від всього неприємлене, оформлене певними смислами, таке контрольоване якби, впізнавання, пригадування. Ось. Це таке пригадування, в якому ми насправді злипаємось своїм особистим з оцими якимись вже сконструйованими, готовими смислами. Ось. А якщо говорити про несвідоме, то тут важливо запам'ятати один момент, що якщо брати класичне фрейдівське визначення несвідомого, то в несвідомому, якби в першу чергу, знаходиться все те, що є неприємним для нас, воно є надто неприємним, щоб бути усвідомленим. Те, що ось все те, що нам зручніше не помічати, те, що нам некомфортно, з чим нам некомфортно мати справу, саме це ми поміщаємо туди витіснене. Тобто несвідоме – це результат вибору. Да? Воно існує завдяки нашій здатності здійснювати вибір. Ми сприймаємо реальність вибірково. Щось ми бачимо, а щось не бачимо. Щось ми запам'ятовуємо, а щось нам не хочеться запам'ятовувати. Нам якісь емоції свої, наприклад, не хочеться їх з ними зустрічатися, тому ми їх відсіюємо. Тобто це вибір певний здійснюється. І відповідно в процесі аналізу ми повинні почати бачити також і те, що ми би бачити не хотіли. Тобто те, що ми в якийсь момент вибрали не помічати, в процесі аналізу повинно також стати поміченим. Якби. І от саме в цьому сенсі знімки Михайлова, як на мене, є аналітичними, бо вони нам показують якраз цю неочищену реальність, невідібраний набір тригерів, да, як я сказала. Ось кожен, хто коли-небудь тримав взагалі в руках фотоапарат і фотографував, прекрасно знає, як відбувається процес кадрування. Да? Ти коли щось кадруєш, ти хочеш максимально позбавити цей кадр від шуму. Да? Ти ось бачиш якусь картинку, яку ти хочеш отримати, і стараєшся ніби все зайве, що туди не вписується, якось відсіяти. Тобто ти намагаєшся відсіяти максимально шум, да? Який це твоє основне повідомлення, ніби основний цей образ заважає. Ось, наприклад, як мій рюкзак ось тут стоїть, і в кадрі, швидше за все, він заважає. Краще б його було прибрати. Але на цьому прикладі дуже гарно якраз видно, в чому відрізняється підхід Михайлова. Тому що у нього оцей шум якби заповнює насправді весь кадр. Ось дуже хороші приклади такого. Це ось фотографія, яка ніби, тут ніби ця робота відсутня. Да? Це ніби який завгодно, який попало просто кадр, де ось тут взагалі обрізано. Тобто це якийсь такий спосіб бачення, який не здійснює ніби відбору, да? де немає розрізнення між фігурою і фоном, де цей шум, він і є основним матеріалом. І ось, до речі, Михайлов теж сам про це говорить, там в одному із залів є, от, на жаль, не пам'ятаю, як називається ця серія, але є ось його фотографії з його підписами. І на одному з них він якраз сам його рукою написано про те, що ти дивишся вперед, а бачиш ще й збоку, і фіксуєш саме це бокове. І ось це бокове – це можливість доторку до невідомого знання. Ось цікаво, що він сам теж вживає це формулювання «невідоме знання». І сам відразу формулює свій метод, ось такого бокового бачення, того, не того, що ти якби прагнеш побачити, а щось відсіяти, а це щось таке от фонове, шум якийсь. Ось, і тут якби напрошується теза про те, що в цьому сенсі Михайлов максимально використовує якби можливість самого медіуму фотографії. Да? Що він, в принципі, я би сказала, що він слідує навіть етичному імперативу фотографії. В якому сенсі? Теж є дуже такий відомий текст Вальтера Беніаміна про мистецький твір в епоху технічної відтворюваності. Ще у нього є текст про історію, про виникнення фотографії. Там у нього фігурує поняття оптичного несвідомого. І для нього це оптичне несвідоме, це ось те відкриття, основне відкриття, уможливлене медіумом фотографії. І ось як він про це говорить. Про те, що природа звернена до камери, це зовсім не та природа, яка звернена до людського ока. Різниця в тому, що місце простору, освоєного людською свідомістю, займає простір, освоєний несвідомим.
Ну, достатньо знати, що ми, ось він наводить такий приклад, що ми знаємо в грубому вигляді, уявляємо собі, як людина ходить, однак, напевно, ми нічого не знаємо, яке положення людини в ту долю секунди, коли вона тільки починає крок. Фотографія відкриває це положення. Про це оптично несвідомо ми дізнаємося тільки за її допомогою. Як про несвідоме, так само, як про несвідоме в сфері своїх мотивів, ми дізнаємося з допомогою психоаналізу. До речі, теж це ось текст написаний на початку століття, і фотографія теж здобуває популярність на початку століття, і психоаналіз виникає на початку 20-го століття, ну, в кінці 19-го, але ось якісь ключові роботи теж були написані на початку 20-го століття. Тобто це, в принципі, така ще теж, ну, якби культурно-історична парадигма, коли ось це ось несвідомо потрапляє в поле зору і дослідників, і медиків, і художників. Ось, тобто, ну, Беньямін наводить такий приклад, що фотографія ніби дозволяє нам побачити реальність більш детально. Те, що ми, ну, якби оком сприймаємо дуже узагалено, фотографія дозволяє виловити якісь моменти, розширити його, роздивитися, і ми відкриваємо для себе зовсім іншу реальність, ту, яку ми ну, своїми очима ніколи не бачили. Ось це оптично несвідомо. Тобто, це те, що апріорі недоступно око. Але це поняття можна, якби, розширити. І в сенсі того, що ось теж, до речі, цитата, яку Беньямін, здається, теж наводить, якщо я не помиляюсь, у 1902 році слідчий Альфонс Бертільйон виступив з доповіді. Він це був перший в історії слідчий, якому вдалося впізнати злочинця за відбитками пальців, сфотографованими та збільшеними в 4 рази. І ось він виступав з лекцією на користь фотографії, і там в своїй лекції він критикує слабкість людського погляду. Він говорить про те, що люди бачать тільки те, на що дивляться, а дивляться тільки те, про що думають. Натомість метричні фотографії місця злочину безпристрасно реєструють всі партикулярності, навіть найбільш незначні, чи ті, які в даний момент здаються очевидцю незначними, хоча потім в процесі розслідування можуть виявитися ключовими. Тобто фотографія дозволяє нам вийти ніби за межі своїх оцих ось накатаних когнітивних схем, що ми, коли ми дивимося, наш погляд завжди детермінований нашими уявленнями, нашим бажанням, нашою інтенцією, там, чи ще чимось, а фотографія, вона якби позбавлена цього, і вона завжди може побачити тому більше. Хоча ось коли він говорить про те, що бачить тільки те, на що дивляться, а дивляться тільки те, на те, про що думають, це можна сказати і про фотографію теж, тому що справді ми часто фотографуємо ось саме таким чином. Ми фотографуємо саме те, що ми вже якби наперед, образ, чого ми маємо в своїй голові. Але при цьому, навіть якщо так, навіть якщо ми дуже ретельно кадруємо, в кадр все одно може, ось є ця ймовірність, що в кадр все одно потрапить те, чого ми не помітили, да, чого ми не врахували. Ось щось таке, якби із сфери цієї несвідомої. Тобто цей потенціал є в принципі в самому медіумі. Ось і метричні фотографії оці з місця злочину, про які він говорить, це якби максимально повно цей використовують потенціал, да, фотографії. Тобто метрична фотографія – це фотографія, яка просто повинна максимально зафіксувати простір навколо себе. Да? Ну, не навколо себе, максимально певний простір задокументувати, не здійснюючи жодного відбору. І таким чином ось можна там вловити те, що оцю якусь ключову деталь, оцей ключ до цієї таємниці, де якусь відомість випустить. І ось, в принципі, можна сказати, що да, і це дуже важливо, насправді, і цей текст Беньямін, і взагалі ось ця сама здатність фотографії показувати реальність такою, якою ми її не здатні побачити якби своїм звичайним людським зором, значною мірою визначила ось цей етичний ніби імператив фотографії як мистецтво. Показувати те, чого не помічали. Тобто це і можна сюди віднести якийсь такий сюрреалістичний підхід, який покликаний ніби показувати якусь таку незвичну красу, незвичне бачення якихось предметів. Ось, але також і ось цей напрямок фотографії, який спрямований на соціальні маргінеси, на якісь, тобто на ті частини соціальної реальності, які ми зазвичай якби залишаються за межами нашого зору. І я думаю, що ось Михайлов насправді теж дуже ось його фотографії можна порівняти справді з цими ось фотографіями, метричними фотографіями з місця злочину, бо справді вони ось це приклад такого фото, який ніби абсолютно не здійснює відбір, це просто якби фіксація певного простору. І ну, ось для Беньяміна прикладом такого підходу був
Адже відомий, до речі, на жаль, не зберегла його фотографії, відомий фотограф початку століття, він якраз от Беньямін порівнював фотографії Адже з фотографіями місця злочину. І в зв'язку з ним Беньямін говорить про те, що а хіба кожен куточок наших міст не є місцем якогось злочину, хіба кожен із цих перехожих не є учасником якогось пришествия російського, не знаю, може злочин не дуже... дещо звужує це поняття, якби цей образ. Ось. І особливість Адже полягала в тому, що він якраз пропускав ось ці великі, величні види, якісь такі символічні місця, а натомість його цікавило саме ось незначне, якась така непарадна сторона дійсності. І характерною рисою його фотографії теж була пустота, тобто він фотографував очищені такі простори, де нічого не відбувається, де не відбувається ніяких дій, це просто саме тільки середовище ось. І Беньямін говорить про те, що в цьому дуже велике значення фотографії Адже, тому що вони якби, тому що справа в тому, що рання фотографія починає якби перші кроки фотографії це відтворення дійсно цього бачення уже сформованого перед тим живописом. Тобто перша фотографія, вона мімікрує під живопис. Вона намагається відтворити ось ті способи бачення, які дуже довго вироблялися живописною традицією. І ось в цьому сенсі Адже ніби здійснює таку очистку. Він якби очищає ось це тло від фігури, скажімо так, да? І таким чином дає можливість погляду, створює можливість цього погляду, необтяженого сконструйованим баченням. Тобто він ніби таким чином дає свободу цьому самому медіуму. І ось тут я би хотіла теж про це розрізання сказати фігура і фон. Да? Що фігура – це те, що висвічує нам свідомість. А це, ось, мабуть, гештальт психології якраз про це. Гештальт – це ж, наскільки я пам'ятаю, я не дуже в цьому розбираюсь, але здається, що гештальт – це якраз і є ось про цю фігуру. Да, тобто фігура – це ось момент співпадіння зовнішнього з певною нашою когнітивною схемою, а фон – це якраз є простором ось цього несвідомого. І ось Адже ніби цікавить фон, він потрапляє в поле його кадру. І якраз в цьому просторі фоновому, незалежно від нашого наміру, реєструються ті деталі, які, можливо, мають вирішальне значення. Ось. І Михайлов теж, насправді, продовжує, мені здається, цю традицію. Хоча ось цікаво, що у Михайлова ніби фотографії не пусті, да? На відміну від Адже, у його фотографії не пусті, вони навпаки переповнені, ось як ця, наприклад. Але при цьому ось це якась така... Все одно от навіть всі фотографії переповнені людьми. Можна сказати, що ось тут ніби і цього розрізнення між фоном і пейзажем все одно немає. Тут ці і люди, і цей пейзаж, в якому вони існують, це все якась єдина така фігура, це все єдине тло. Тобто у нього ось і люди, і їхнє середовище становлять собою єдине таке тло, вони не виділяються в якусь фігуру. І справді, ось якщо говорити про ось цей припис фотографії, фіксувати незначне, да, таке фонове, то я думаю, це дуже сильно якби корелює з стратегією Михайлова. І в способі, тобто він справді якби заточений його погляд на ось це маргінальне, да, і в способі кадрування, який не виділяє якоїсь фігури, а фіксує ось просто такий нероздільний фон. І в виборі сюжету дуже часто, ось, наприклад, його серії з бомжами, це теж дуже якби в лінії оцієї уваги фотографії до фонового, до того, що ми якби звичайно стараємось не бачити. І хоча сам він ось теж в фільмі, який демонструється тут на виставці, Михайлов говорить про те, що він, роблячи свої фотографії, він часом реагує на певні сюжети, да? Що, ну, ніби що це те, що заперечує мою тезу про те, що у нього немає розрізнення на фігуру і фон, що ніби він реагує на певні сюжети, які викликають у нього якісь асоціації, що ніби ось він бачить фігуру, там, наприклад, якогось безпритульного, і вона у нього викликає асоціації там, з якимось з великою депресією, і ось це співпадіння різних історичних пластів ніби робить для нього цей сюжет цікавим. Тобто це ніби можна сказати, що відбувається якийсь пошук цієї фігури, якоїсь такої якоїсь метафори, да? Але якби навіть в цих фотографіях, от я не знаю, чи в мене вони є, навіть у цих фотографіях, де є нібито якийсь пошук фігури, в самому способі кадрування присутня все одно ось ця якась така невіддільність фігури від тла. Ось, наприклад, ось ці теж фотографії з людьми. Це ніби портрет людини, да? Але тут ця людина, або ось ця... Зараз.
Це щось ніби таке, що можна сказати, що ця людина якимось чином, в принципі, займає те ж саме положення, що і цей букет. Це, тобто, це якийсь такий загальний, ну, якась така мімікрія фігури і фону, скажімо так. Да? Що це якийсь такий... Важко назвати цю людину фігурою, вона якби не виділяється в якусь особистість. Це все таке ось тло, це все елементи тла, що гараж, що ці фактури пейзажу, що сама ця людина є частиною цієї фактури. І, да, і, тобто, навіть якщо і відбувається якийсь пошук ніби фігури, сам, і часто дуже сам спосіб кадрування, якраз все одно... Ось ця його серія «Синя», де він якраз і говорить про те, що він тут шукає якісь паралелі з іншими, наприклад, з періодом війни, хоч це розпад Радянського Союзу, здається, а він говорить, що він бачить тут якісь паралелі з війною. Тобто це пошук ніби з одного боку такого образу, якоїсь метафори, але от сам спосіб кадрування теж оцих, ну, ніби стирає, да, ось цю ось різницю між фоном і тлом. Це щось таке ось, ну... Якась випадковість заповнює цей кадр. І ось це, наприклад, взагалі ця серія дуже для мене є якоюсь такою... тобто, да, що я хотіла сказати, щоб зараз не загубити свою думку, що він справді використовує цю техніку, він сам про це говорить, що він фотографує, не дивлячись в об'єктив. Ось звідки насправді береться оцей кадр такий дивний, не якийсь такий ніби хаотичний, да? Що це фотографія знята з позиції, де фотоапарат навіть не на рівні очей знаходиться, а десь тут на рівні живота чи поясу, і він фотографує, не дивлячись. Тобто він бачить, можливо, якийсь сюжет, але при цьому, ну, якби він фіксує це, не дивлячись в об'єктив. Ось, і якби тут справді можна, ось ці фотографії дуже добре передають ось цей ось ефект нелюдського бачення, да, про який говорив оцей слідчий Бертільйон, чи про який говорить Бен'ямін, що це справді реальність побачена якимось таким чином, яким людина її не бачить, тому що ця точка зору якби не відповідає людській точці зору. І мені взагалі для мене ось це дуже, ну, якби важливий цей прийом Михайловий, мені здається, він справді має дуже потужний ефект, який дозволяє справді нам якось от вийти за рамки нашого звичного людського погляду. Тому що, ну, ось це якийсь такий спосіб бачення, який, в принципі, в нашому життєвому досвіді неможливий. Тому що якщо ми навіть присядемо і намагатимемось сфотографувати, скажімо, знизу, да, все одно сама якби наш спосіб сприйняття світу спонукатиме нас до того, щоб вибрати цей кадр максимально комфортно. Ми завжди можемо підняти голову, навіть сидячи чи лежачи, в якій би ми позиції не були, ми завжди вибираємо максимально зручне, якби то максимально зручну точку зору, яка б дозволить нам максимально контролювати поглядом простір навколо нас. Да? А тут це ніби погляд не людини, а якоїсь бродячої собаки, да? Чи якогось предмету. Ну, до речі, ось у нього є ось ще теж. Є у нього, або ось це. Ми, ну, людина бачить реальність. Ми завжди можемо підняти погляд вгору і побачити більше, побачити, що якби за цим. Ось тут ти взагалі справді зустрічаєшся поглядом з цими собаками. І, тобто це якийсь погляд, з яким неможливо ідентифікуватися. Ось що цікаво, що бо сама ось, природа людського сприйняття така, що що людина завжди якби ставить себе в центр перспективи. Ось це те, про що я говорила. А тут це ніби реальність побачена таким чином, ось, ніби ти не можеш підняти голову. Да? Ніби в тебе немає цієї можливості, немає контролю над цим полем видимого, що важливо дуже для людини. Людина через бачення, якби, ось, це ж наш теж інструмент виживання. Ми освоюємо простір таким чином навколо себе. А тут ніби ця якась здатність от урізана, ти не можеш, ти чогось не добачаєш, щось ти, якби, тобто це якийсь погляд, який не виходить за рамки нашого досвіду. І, да, і до речі, цікаво, що ось з цієї перспективи такої нелюдської, да, непритаманної нам, ми бачимо світ, який ніби нам не адресований. Тому що справді все знакове життя, ну, те, відбувається це таки на рівні людського погляду. Наш простір так вибудований, в якому ми живемо, що ось все значиме
все оце символічне, ця вся реальність, вона все-таки десь вище, вона піднята в поле нашого погляду. А тут це зовсім інша реальність, яка якби не адресована людині. Це якась реальність адресована, або, бачите, ось як в цьому випадку, тобто це якесь таке життя, вже ніби яке за межами якогось цього символічного, за межами якогось цього нашого звичного, обжитого такого комфортного простору. І це зовсім інший пласт буття. Да? Це пласт буття, який поза ось цими символічними якимись структур, поза символічним, ніби в цьому ось є щось таке моторошне. І оскільки ось цей погляд, який представлений цими фотографіями, він є не антропоморфним, з ним дуже важко ідентифікуватися. Тобто, зазвичай, коли дивишся фотографію, яка знята з перспективи людського погляду, з звичної нам перспективи, ти в першу чергу ідентифікуєшся з цим поглядом. Да? Ти дивишся цю фотографію, як ти дивишся в вікно, ніби ти дивишся на це як на реальність. Тому що ти ідентифікуєшся з цим поглядом, який в цій фотографії якби зафіксований. А тут ти стикаєшся з цим поглядом, з яким ти ідентифікуватися не можеш. І це ось нагадує, якщо вам це знайома, історія про консервну банку із Лакана. Не пам'ятаю такого семінару, про те, що в одному із семінарів Лакан розповідає історію про те, як він помітив, що ось зараз я вам процитую. Значить, він катався на човні десь там з малишом Жаном, і цей малиш Жан показав йому в воді пусту консервну банку і сказав: «Дивись, бачиш цю банку? Бачиш? А ось вона тебе не бачить». І тоді Лакан подумав: якщо в тому, що говорить оцей малий Жан, є якийсь сенс, то тільки тому, що якимось чином ця банка все-таки дивиться. Тобто, коли він говорить, що вона тебе не бачить, ніби це ось бачить, не бачить, передбачає все-таки якусь можливість погляду. Да? Так ось в цьому сенсі цей погляд, який транслюється цими фотографіями, це якийсь щось таке радше погляду цієї консервної банки, про яку говорить Лакан. Тобто, насправді, це ось цитата Лакана, вона походить, швидше за все, відсилає до Мерло-Понті, відомого філософа і феноменолога, який переймався ось цією, у нього є така робота під назвою «Видимо, невидимо», і там він дуже багато розмірковує на тему того, що світ дивиться на нас. І він говорить про те, ну, тобто, ця книжка, можна навіть сказати, пронизана якоюсь такою, якимось оцим занепокоєнням, про те, що не тільки ти дивишся на світ, а й світ також дивиться на тебе. І це занепокоєння походить із дуже простого факту. От я це пам'ятаю навіть із уроків по фізиці в школі, що мене дуже вразило, що ось якщо той простий факт, що якщо якась точка в полі зору є для тебе видимою, то якщо в цю точку помістити людське око, це око тебе побачить. Тобто з будь-якої точки, яка тобі видима, ти є видимим також. І оця ось ніби така фундаментальна видимість тебе самого в полі видимого. Тобто, коли ти перебуваєш взагалі в полі видимого, ти сам є, в принципі, потенційно видимим також. І це ніби, ну, якби постійно змушує нас відчувати на собі оцей погляд, чи фантазувати про цей погляд світу, да, який на нас спрямований. Якийсь постійний погляд, який нас, ну, це може якимось чином там результує в метафору Бога, який за нами спостерігає. Тобто ми ніби постійно живемо з якимось уявним поглядом на себе. І, да, тобто, да, і ось Мерло-Понті говорить про те, що якщо нам щось видно, ми самі є видимими з цієї точки зору, і відповідно в нього таке у нього гарне формулювання, у світовому спектаклі ми самі є видовищем, він говорить. Це те, що нам якби дуже важко усвідомити, з чим нам дуже важко змиритися, ніби, ну, це таке постійне джерело тривоги, да? Що ти, ну, звик же, що ніби в твоїй картині світу завжди є оця сліпа пляма, ти завжди бачиш все, крім себе самого, включеного в цей світ. Але з точки зору іншої людини, ну, тому він говорить, що інший володіє таємницею про мене, таємницею, до якої я не маю взагалі ніякого доступу, це ось бачення мене в світі. Тобто я завжди, я не можу якби апріорі себе побачити як річ у світі, да? Я не можу побачити себе включеним в цей світ. Я завжди ніби ось видовище, я сам як видовище є для себе недоступним. І да, ось мені здається, що в цих серіях ми якраз і зустрічаємося ніби з цимось поглядом світу на нас, да, з поглядом, для якого, тобто оскільки ми з цим поглядом не можемо ідентифікуватися, ми якби з ним зустрічаємося.
І ніби ми зустрічаємося з поглядом світу, до якого ми належимо як одна з речей. Ось і справді у Михайлова ось, якби в цих фотографіях ось і люди, і собаки, і предмети, це все якесь одне, таке ніби з одного явище одного порядку. Да? Це ніби якась така ось речова, така матеріальність світу, де і люди, і речі, і тварини всі складають єдине ось таке матеріальне плетиво, таку якусь матерію. І, до речі, цікаво, що Михайлов теж в одному своєму інтерв'ю якраз прямо говорить про те, що його люди його цікавлять. Він говорить, люди мене цікавлять тільки зовнішнє. Мене не цікавить, що це за люди, чим вони займаються, як вони. Тобто мене ця людина як особистість взагалі не цікавить. Мене цікавить тільки зовнішня форма. І справді, ось це те, що дуже в його якби фотографіях видно, що ну, це такий якийсь погляд на людину, як на річ у світі, да, річ серед речей. І в цьому сенсі можна сказати, що це дійсно такий радикальний матеріалізм, да, де людину розглядають як матерію, як якийсь матеріал, елемент фактури, як певну форму, яка є породженням свого середовища. І що важливо, що ось цей, в цьому якби аналітичність, те, що я говорила, цього погляду, що це свого роду ось цей нелюдський погляд, да, ніби, як я говорю, погляд світу. Це погляд, який не структурований смислами. Да? Це якраз це погляд, який не є поглядом співучасника. Він ніби це погляд поза межу цього соціального життя. Да? І якраз погляд споза, да, нашого ось цього символічного світу. Ось якраз це і забезпечує аналітичність фотографії, про яку я говорила. Тобто це те, що з цим поглядом неможливо ідентифікуватися. І він, якби, відповідно, цей погляд не ідентифікується з жодною позицією в соціальному полі. Це погляд речі, да? чи тварини, чи чогось такого, що не має місця в соціальній цій структурі. Ось і саме тому ось він і глядача якби, теж виносить ніби на певну дистанцію від ось цього середовища, в яке ми зазвичай включені. Це погляд радше нагадує якийсь погляд натураліста, да, який фіксує якусь невідому йому форму життя. Не фіксує, намагається її ніби в ній якось розібратися. Ось. І, до речі, ось цікаво, теж одна із цитат Михайлова, яка десь тут присутня на виставці, він говорить про те, що хочеться знайти таке розташування речей, яке приведе до нового розуміння. А може це нове розуміння і розташує все по-іншому. Ось. Так він підписує свою фотографію. І дійсно, ось, можна говорити про те, що Михайлов ніби вдається до ось цього нелюдського погляду з метою вийти за рамки цього відформатованого смислом людського бачення. Да? Ніби, він ніби блукає поглядом навколо себе, намагаючись відкрити оце нове розташування речей, про яке він говорить, відкрити те, чого неможливо побачити своїм структурованим смислом людським ось поглядом. Да? І, ну, звісно, це якоюсь мірою, мабуть, пов'язано теж з досвідом існування в тоталітарній цій державі, і це якийсь такий пошук виходу з цієї тоталізованої смислом реальності. Да? Це пошук якогось ось виходу, якогось розлому, да, в цій реальності. І мені здається, що дійсно йому вдається в цій дійсно знайти ось якусь ніби цю пробоїну в цій структурованій смислом і соціальній символічній, да, реальності, в якій ми живемо. І от тут я би хотіла коротко сказати про тіло у Михайлова. Зараз, може, я якось знайду фотографію, бо це справді для нього один із таких ключових його сюжетів. Ну, ось давайте, наприклад, візьмемо ось це. Що з одного боку, дійсно, можна говорити про дійсно такий ось дуже матеріалістичний погляд, да, де, так як і він сам говорить, що людина його цікавить в першу чергу як форма, вона його не цікавить як особистість. Тобто тут, що у нього особистість зводиться до тіла, до ось цієї матеріальності. Да? І відповідно в його фотографіях людина зустрічається з собою не як з особистістю, а от з якоюсь такою певною матеріальною формою, яка значною мірою виліплена ніби середовищем, часом чи історією. Ось це дуже теж гарно видно в фотографіях з бомжами, які ну, в своїй тілесності несуть якби відбитки, да, свого способу життя, свого взагалі середовища існування.
Тобто, якщо повернутися до поняття матеріальне несвідоме, можна сказати, що він повертає нам нашу ось цю матеріальність, таку тілесність, від якої, може, часом би хотілося абстрагуватися. Ось, я, до речі, в зв'язку з цим згадала, якось моя мама мені говорила про те, що про те, що як от з віком, старіючи, їй для неї завжди травматично дивитися в дзеркало, тому що вона говорить, я себе відчуваю абсолютно по-іншому. Я себе відчуваю так само на свої там 25 років, але коли ти дивишся в дзеркало, ти якби зустрічаєшся з цим ось тілом, яке, з яким ти взагалі якби не ідентифікуєшся, яке ти, в принципі, ну, в якісь інші моменти хочеш, може, ну, про це якби і не тримаєш цього час в своїй увазі. Тобто ти живеш так, ніби тобі 20, поки ось не зустрінешся з собою в дзеркалі. І, да, і тут я би хотіла, от якраз мене Аня Циба просила, щоб я особливу увагу звернула на випадок забороненої виставки Михайлова в Харківському музеї. Там була представлена виставка, в 95-му році була виставка Михайлова «Я не я». У мене немає звідти фотографії, але ви можете її подивитися, вона тут є на виставці. Дуже великі такі автопортрети Михайлова голого із фалоімітатором, така серія. І ось ця директорка Харківського музею цю виставку закрила, і тут вона пояснює, розказує свій досвід. Я зайшла в виставочне, чуть-чуть в обморок не впала, тому що, знаєте, я увидела, у нас була смотрительниця залу Валентина Павловна, она защитница Сталинграда, вместе с сестрой, девочкой, таскала раненых под пулями, под огнем. Потом работала учительницей. Под Сталинградом она застудила почки и всю жизнь потом мучилась почками. И вот она, эта бабулечка, сидит вот так, у нее ручки на коленках, а с этой и с этой стороны на нее, к ней обращены образ, автопортрет Бориса Михайлова, который в обнаженном виде, ну я понимаю, что был бы Аполлон. Что там, Наташа? Нашла? Ага, хорошо, спасибо, Аполлон. В обнаженном виде, со всякими отложениями, складочками, и плюс еще вот такого примерно размера фалос накладной искусственной. И все это обращено как бы вот в эту сторону. Она фланкируется этими двумя фигурами. Конечно, я закрыла эту выставку. Что ты хочешь этим сказать или не сказать? Что ты хочешь? Потому что ну, есть какие-то вещи, которые, над которыми нельзя смеяться, нельзя, совсем нельзя. Мы душу ломаем свою, ломаем душу людей, когда мы, если мы это показываем. І, ну ось що для мене в цьому якби в монолозі в даному контексті є, мені здається, ключовим, це ось це про це ставлення. Вона дуже так літературно і драматично якби вимальовує ось цю зустріч ніби оголеного, такого некрасивого, як вона каже, з всякими отложеннями, складочками, ось такого нарочито, такого нарочитої тілесності такої Михайлова, некрасивої, неприємної. І образ ось цієї жіночки, яку вона змальовує як таку особистість, варту поваги, пошани. Тобто, з одного боку, є ось ця ніби особистість, да, оця ось прекрасна, ця стара жінка, сповнена гідності і поваги в силу своєї біографії, своїх якихось героїчних вчинків. І з іншого боку, є ось ця така нарочита тілесність. Да? І це обидва ці, якби, ці фігури в старості. Тобто, з одного боку, ми бачимо старість через оптику особистості, да? А з іншого боку, ми бачимо старість через оптику тіла. І ось виходить, що ніби поважний образ цієї старої жінки зазнає ніби атаки з боку цієї брутальної, теж старіючої тілесності Михайлова, що це ніби як така ну, насмішка, да, над її поважною старістю, щось таке. І вона, тобто тут ми бачимо ось це ніби таке протистояння прекрасної душі і некрасивого тіла. Ось ця тілесність
яка якби підважує якимось чином ображає ось це наше поважне ставлення до цієї старої людини. І в цьому, якби мені здається, цей ключовий конфлікт, між який описує ця Мизгіна, директорка музею. Вона говорить про те, що ми калічимо душу. Чому ми калічимо душу? Тому що оця душа опиняється, якби ця прекрасна душа, яка, в яку ми зібрали все найкраще, да? Вона ніби опиняється під атакою ось того всього, що ми хотіли би винести за рамки цієї краси. Ось цього некрасивого, старого, непривабливого тіла. Тобто, якби Михайлов вводить насильно ніби в поле зору оцю ось біологічність, да, оцю смертність, якусь таку ентропійність людини, підвладність якимсь, ну, вразливість, да, підвладність оцим ось біологічним якимось умов, законам існування. Тобто такий матеріалістичний погляд ніби буквально вказує нам на якісь наші межі, да, на якусь нашу таку, ну, вразливість або, ну, можна сказати, нікчемність в якомусь сенсі. Ось. Але разом з тим, тобто, і дійсно, от голе тіло у Михайлова часто так і фігурує. Воно ніби голе тіло, як я вже говорила, є якимось таким елементом, продуктом якогось середовища, да? Ніби продуктом якихось матеріальних умов існування, частиною, деталлю цього пейзажу, якимось таким, ніби, якби це утворенням, да? Утворенням певного середовища, якоїсь життєвої форми, яка утворилась в певному середовищі існування. Ось, але разом з тим, от я не знаю, зараз я може знайду все-таки. Разом з тим, мені здається, що ось в цьому голому тілі у Михайлова, тобто це голе тіло у Михайлова, яке дуже часто у нього фігурує, в цій, зокрема, серії. Тобто, з одного боку, ми бачимо це тіло якби затиснуте в рамки певних умов існування, да, і ми бачимо його якось як певний от організм, який існує саме в цьому середовищі. Але з іншого боку, є і щось, якби щось інше, що от в цьому голеному тілі прозирає ніби якась універсальність. Да? Тобто це голе тіло є знаком чогось універсального, чогось такого, що не редукується до цих соціальних умов. Тобто, бо це голе тіло, в принципі, може бути вписаним у будь-який пейзаж. І, тобто, з одного боку, голе тіло – це ось деталь пейзажу, породження середовища, але разом з тим у нього і проглядає ця можливість абсолютно чогось іншого пейзажу. І навіть те, що він говорить, що він через фігуру якоїсь людини, може, що у нього відбувається зліплення, ось, наприклад, моменту розпаду СРСР з моментом Великої депресії, що ось ця фігура людини, фігура цього людського тіла в занепаді, да, вона якби виходить за рамки цієї конкретики, цієї соціальної чи історичної. І так само ось всі серії «Я не я», якої, на жаль, зараз не можу показати, про яку говорить Мизгіна. Там ось Борис Михайлов займає різні героїчні пози, тобто він ніби своє тіло форматує як певний символ, як певний образ, він якось виконує ніби роль. Ось, але разом з тим, там крізь цю роль, крізь ось цю позу, якби все одно пролазить, проглядає оця ось нарочита тілесність, яка так стурбувала Мизгіну. Оця матеріальність старіючого тіла, яка якби не вкладається в рамки цієї зайнятої ролі. Да? Вона не завжди не вписується в цю роль. Вона якби виходить за її межі і таким чином її якимось чином розвінчує. Да? Ось цю роль, якусь ідентичність, чи позу, чи якусь символічність. Тобто, в принципі, можна сказати, що ось ця універсальність голого тіла, яку відкриває погляд, ну, взагалі, універсальність тіла, яку відкриває погляд Михайлова, це універсальність, швидше за все, його вразливості. Ось і вразливості, тому що саме це, якби, є основним сюжетом дуже часто Михайлова, це і вразливість в сенсі чисто біологічної якоїсь неминучої ентропії, старіння, да, хвороби, смертності, у нього дуже багато якихось старіючих тіл. Але чи ось ці бомжі, які демонструють безпритульні, які демонструють свої голі тіла, вражені якимись хворобами, які вже перебувають в стані розпаду. Ось. Але, тобто, це якась така загальна людська, да, вразливість, біологічна вразливість. Але разом з тим це і вразливість теж універсальна в сенсі залежності людини від свого соціального середовища і від цих соціальних структур, які дозволяють підтримувати нам життя.
Ось це дуже гарно видно якраз в тих серіях, які присвячені розпаду Радянського Союзу, де от він показує життя на уламках, ніби на уламках цієї соціальної реальності. І ось тут ми бачимо, що коли розпадаються ці соціальні структури, залишається ось це якби голе життя, яке намагається якимось чином пристосуватися і вижити. І ось тут я би повернулася до того, з чого я починала, до ось цих співгромадян Едіпа, да? Де Едіп можна тлумачити тепер як історію, якось таку сліпу силу історії, яка може мати... Це ті сліпі сили історії, яких ми якби не усвідомлюємо, над якими ми не маємо контролю і не можемо передбачити, але від яких ми якось фатально залежимо. І ось що нам відкриває цей нелюдський погляд камери Михайлова, це ось ця сплетеність нашого життя, нашого цього вразливого біологічного, матеріального якби єства з цими сліпими силами історії, да, з цим ось історичним, яке нас визначає, і яке часто нам не є підвладним. Тобто, ось те, що я багато тут говорила про те, що він показує оцю нероздільність фігури і фону, нашу ніби залежність, нашу детермінованість цим матеріальним. І якби і те, що це матеріальне є нам не підвладне, а при цьому ми дуже сильно від нього залежимо. Ось, тобто можна сказати, що це такий матеріалістичний погляд, який ніби об'єктивує людину, да, і ніби позбавляє її всієї цієї величі. Хоча я говорила раніше, я би хотіла все-таки закінчити на якійсь більш оптимістичній ноті. Ось я говорила раніше, що погляд Михайлова ось ніби шукає виходу з цієї тоталітарної реальності, шукає виходу на щось таке, на якесь нову можливість світу, да, на якесь, як він каже, нове розташування речей. І ось. Мені здається, що, як не парадоксально, але саме ось ця матеріальність, яка є джерелом нашої вразливості, да, і в тому числі вразливості перед силами історії, є разом з тим і чимось, що ніколи до кінця не піддається цьому форматуванню. І, можливо, якраз саме через цю вразливість, саме через цю крихкість, яка встановлює ніби межу будь-якому ідеологічному проєкту. І, тобто, насправді, ось цим розломом в ідеологічно структурованій, ну чи якось там в цій структурованій смислом дійсності, да, цим розломом, який завжди підриває ніби зсередини будь-який ідеологічний проєкт, його тотальність, є саме ось ця наша тілесна така вразливість. Саме тілесна оця крихкість, вразливість, яка завжди встановлює насправді межу будь-якого ідеологічного проєкту і в рамках, в тому числі, нашого індивідуального життя, тому що тіло – це якраз той орган, це якраз дійсно справді та матеріальність, яка не дозволяє нам закрити очі, не дозволяє нам, ну ось як в психоаналізі, да, що все, що ми витіснили, все, що ми вирішили відкинути відповідно до своїх, скажімо, якихось уявлень, повертається у вигляді симптому, тобто повертається у вигляді тілесної якоїсь реальності. Тобто все, що якби було відкинуто в процесі форматування дійсності смислом, нікуди не дівається із тілесної нашої реальності і проявляється, зрештою, в якихось тілесних відчуттях чи якихось тілесних проблемах. Ось, і саме в цьому сенсі можна говорити, що через таку ось, що тіло є межею смислу, да? Що і саме через цю незводимість тіла до тотальності смислу тіло якраз і криє в собі ось цю можливість іншого світу, яку ніби цього іншого, можливість іншої конфігурації, тобто яку шукає ніби погляд Михайлова, що саме в цій своїй якби і універсальності, да, і криється ніби завжди потенційність будь-якого іншого розвитку. Ось так, дякую. Друзі, поки готуєте ваші запитання, я хочу від свого і від вашого імені подякувати Лесі за цю лекцію. Це була, як на мене, справжня така інтелектуальна атака, я б сказала. Єдине, що хочу сказати, ось історія з Мизгіної серії «Я не я», про яку говорила Леся, її можна подивитися, вона знаходиться прямо над нами, на 4-му поверсі. І відверто кажучи, ми навіть хотіли там провести лекцію, але, на жаль, це зала маленька, і ми всі там не помістилися.
Але я вас запрошую всіх ось до 9-ї включно, поки відкритий арт-центр, піти подивитися на цю серію. А якщо у когось є запитання, будь ласка. Так, іду. І піднімайте також руки, щоб я бачила, куди йти далі. Леся, дякую за лекцію. Тим не менше, я тобі, щоб задати запитання, маю задати безтактне запитання. Скільки тобі років? 34. Ну так, ось як мені це ідеально, насправді. Ідеальні умови для мого запитання. Просто насправді, ну мені дуже здалося цікавим і важливим те, що ти говорила в контексті цього, ну, цієї виставки про саме про ситуацію впізнавання, про це. І взагалі про психоаналіз, тобто, але тим не менше, ну, питання в мене перше, яке виникло, наприклад, я себе, в мене є проблеми вже впізнавання себе у цьому просторі, тому що я вже трохи, ну, пізніше, розумієш, мені було 6 років десь, коли розпався Радянський Союз, і я вже трошки інше, якщо навіть трошки пам'ятаю, я трошки інше пам'ятаю. І от тут в мене виникає оце питання саме цієї проблеми, розумієш, того, що Борис Михайлов відбувся передусім в інституціях і за підтримки кураторів, які взагалі не мали цього горизонту, розумієш? І наскільки безпечним є, і взагалі наскільки дійсно ми зараз, ну, наскільки дійсно твоє впізнавання є впізнаванням, або, можливо, просто намаганням впізнати щось, я не знаю, ну ти розумієш це питання? Я зрозуміла запитання, да, дякую. Насправді, не знаю, наскільки мені це вдалося, я якраз хотіла в своїй лекції показати ось цю, якби, що з одного боку дійсно і Михайлов ніби і дає нам якусь таку, тобто це і про радянське, да, але і не тільки. Тобто в кінці своєї лекції я все-таки намагалась вивести це на якісь більш універсальні категорії, що, ну, якби сенс і інтерес фотографії Михайлова не тільки в тому, що вони показують ось цю там соціальну радянську якусь дійсність, а в тому, що вони показують, що вони дають певне бачення взагалі людини в середовищі, що ми цей погляд можемо екстраполювати, ну, на будь-яку ситуацію насправді. Це якийсь такий погляд на себе, який ми можемо застосувати, незважаючи від того, є у нас це радянське чи немає. Але стосовно радянського це теж важливо, тому що я там не знаю, що я пам'ятаю з Радянського Союзу, не так багато. Але я дуже довго продовжувала жити в будинку, який був побудований в Радянському Союзі, в мікрорайоні, який був побудований в Радянському Союзі. Я про це говорила дуже багато, про цю матеріальність, яка була створена тоді і яка продовжує існувати до цього часу. І вона так само продовжує визначати, якби, наші... Якщо ти народився в цій, умовно кажучи, брежнівській квартирі, ну, для прикладу, в цьому районі, де є можливими певні типи взаємодії між людьми. Якщо ти жив і в тебе не було, наприклад, своєї ніколи кімнати, а ти жив в такому маленькій коробочці, де всі жили разом. І це якби породжує певний тип якихось стосунків, певний тип психологічних проблем. Тобто ця вся матеріальність створена тоді, яка продовжує існувати досі, вона так само якби нас продовжує визначати. Якщо ми, тому що ми, місто наше значною мірою побудоване ось під час Радянського Союзу. І це, звісно, зараз це міняється. Багато хто живе вже в новому, і я зараз живу вже в районі, який побудований не в радянські часи, і слава Богу. Але якби оцей досвід цього середовища мені дуже добре знайомий. Ось я жила в Полтаві дуже довго, поки не почала вчитись в Києві. І все моє середовище існування, ось воно було таке. І я прекрасно розумію, яке життя ось там, які стосунки між людьми там, які там проблеми, і в тому числі якісь мої такі психологічні особливості, вони 100% визначені існуванням от в такому просторі. Ось про що я хотіла сказати. Дякую. Друзі, я, оскільки не бачу рук, але у нас є невелике трошки часу для обговорення, я от це Аня Циба, про яку згадувала Леся, це я, кураторка цієї публічної програми, і я просила зупинитися на цій історії з Мизгіною, тому що там за цією історією стоїть дуже цікава теоретична інтерпретація Лесіна про агресивний образ, який ось провокує цензуру. Тому, користуючись тим, що є трохи часу, попрошу Лесю дуже коротко все-таки розкрити ось цю твою тезу, якщо можна, будь ласка, для всіх. Дякую за запитання. Я просто вже 100 разів це все говорю. Насправді, я і мені здається, і зачепила і в цій лекції цю природу агресивного образу, тому що, ну, якщо коротко, то суть цього агресивного образу, і дійсно її можна застосувати і до ось того матеріалу, який ми сьогодні розглядали, суть образу полягає в тому, що він дозволяє, а часом змушує нас бачити реальність певним чином.
Тобто так, якби ми цього бачити, можливо, не хотіли. Ось в цьому сенсі я використовувала поняття агресивного образу, що це образ, який ніби нав'язує тобі якесь бачення світу чи самого себе, якого, яке тобі некомфортне, яке тобі, яке, ну, якби протирічить твоїм якимось уявленням про себе, твоїм якимось, ну, ось... Як, ну, коли ми говоримо спосіб бачення, да? Спосіб бачення – це мій спосіб бачення. Це щось таке, що визначить, що якби пов'язано дуже глибоко з моєю взагалі ідентичністю, з якоюсь моєю особистістю, суб'єктивністю. І ось образ, оскільки образ є завжди певним відображенням певного погляду, відображенням певного бачення, нав'язуючи нам ось цей абсолютно інший погляд, який нам не притаманний, який нам, можливо, неприємний, він якби таким чином змушує нас виходити за рамки ось цього сприйняття себе, сприйняття світу. І це часом може бути дуже для нас неприємно і некомфортно. І в цьому сенсі можна сказати, що образ є агресивним. І в контексті ось виставки Мизгіної це якраз теж я намагалась ніби це пояснити, що якщо Мизгіна хоче бачити в старій людині, бо вона і сама вже є немолодою людиною, щось таке дуже поважне і щось таке, що визначене якимись вчинками героїчними, якоюсь біографією, то Михайлов ніби заставляє побачити ось цю всю старіючу плоть, якраз те, що не хочеться бачити, те, що неприємно, від чого хотілося б відгородитися і закритись оцією своїм якимось красивим образом. І в цьому сенсі він є агресивним і таким шокуючим. Дякую.